питання захисту прав дітей і стягнення заборгованості по аліментам – це велика соціальна проблема, яка накопичувалася в Україні багато років, яка замовчувалася, яка не мала належного реагування з боку держави. Мова йде про 600 тисяч українських дітей, які в середньому щороку є жертвами економічного насилля з боку їхніх батьків. Мова йде про глибокі соціальні конфлікти, коли в основному чоловіки, бажаючи якимось чином помститися своїй бувшій дружині, влаштовують відповідний конфлікт, а жертвами стає дитина, яка не отримує належного утримання. В кінці минулого року ми вийшли з ініціативою щодо прийняття низки законодавчих змін, які посилять відповідальність за несплату аліментів. Тоді це сприймалося багатьма скептиками, як проєкт, який не буде реалізований, але починаючи з 6 лютого поточного року, коли закон набув чинності, ми почали вживати жорстких заходів до тих осіб, які мають заборгованість по сплаті аліментів понад 6 місяців, і ці заходи дали свій результат. Тільки з початку дії закону по Одеській області було стягнуто майже 100 мільйонів гривень на користь дітей, які не отримували утримування від своїх батьків. Загальний рівень стягнення аліментів зріс майже в 3 рази по всій країні. На сьогоднішній день 4,5 тисячі жителів Одеської області, які є злісними аліментщиками, мають заборону виїзду за кордон. Така сама кількість має заборону керування транспортними засобами, 500 осіб оголошені в розшук і 400 осіб призначено, 400 особам призначено суспільно-корисні роботи, коли вони повинні відпрацьовувати на користь громади певний час, а кошти направляються на рахунок дитини. Є дуже багато позитивних моментів, тому що дійсно я вважаю, що цей проект показав ту глибоку проблему, яка існує в суспільстві, і саме основне зобов'язав виконувати закон незалежно від того, який соціальний статус має боржник. Чи він народний депутат, чи він чиновник, чи бізнесмен, чи навіть безробітний, якщо мова йде про захист дитини, він повинен виконати свій обов'язок. І тільки з того моменту, коли той з батьків, який залишив сім'ю, виконає свій обов'язок, у нього з'являються права по відношенню до дитини. Тому ті маніпуляції, які зараз існують, про те, що ми переслідуємо батьків і ми збільшуємо розмір аліментів, вони абсолютно не відповідають дійсності. Дійсність є іншою. Українські діти, які ростуть в неповних сім'ях, мають менше можливості, менше належного утримання, ніж ті діти, які ростуть в повних сім'ях. Розмір аліментів, які наразі встановлені на рівні 900 гривень в місяць, недостатні для того, щоб дитина нормально виховувалася. Ті борги, які накопичувались багато років, це сором дорослих, які фактично ховалися від відповідальності, а страждали прості українські діти. Хочу проінформувати ті новації, які ми плануємо прийняти в другому пакеті законів. Мова йде про збільшення розміру аліментів. Я це сьогодні доводив нашим співробітникам органів юстиції, щоб вони готувалися до того, що ці новації парламент, я надіюсь, підтримує. Мова йде про більш жорстку відповідальність неплатників аліментів аж до кримінальної відповідальності. Ті особи, які будуть ухилятися від свого обов'язку платити аліменти, будуть притягатися до кримінальної відповідальності з реальним тюремним строком і працювати безпосередньо в тюрмі, кошти будуть направлятися від їхньої праці на рахунок дитини. Мова йде про заборони перебувати на держслужбі, на керівних посадах осіб, які мають борг по сплаті аліментів понад 6 місяців, і звільнення таких осіб, якщо у них є борг понад 1 рік. Третя новація – це фактично посилення відповідальності за ухилення від виховання дітей, які мають важкі хвороби або мають обмежені можливості. Ми вводимо жорсткі санкції проти таких батьків, які забули про своїх дітей-інвалідів, вже з 3-го місяця при наявності прострочки. Ми можемо констатувати, що є серйозний спротив зараз в парламенті. Парламент проголосував нашу законодавчу ініціативу в першому читанні. Зараз готуються закони до другого читання. І вже зараз є серйозний спротив і намагання або ці закони не провести через сесійну залу, або їх настільки видозмінити, щоб вони не дали відповідного ефекту. Моя позиція дуже чітка. Якщо ці закони будуть вихолощені, їх приймати не потрібно, а треба назвати тоді прізвища тих депутатів, які намагаються саботувати прийняття другого пакету законів, які називають «Чужих дітей не буває».